Вітаю всіх, хто приєднався до телеканалу «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Для вас працює Володимир Гординський та Ольга Рибак, перекладає на мову жестів. Сьогодні ми будемо говорити про, мабуть, найгарячішу тему, яка виникла не вчора, не сьогодні, не позавчора, не місяць тому, але, принаймні, минулого тижня вона дуже так обговорювалася і про неї говорили майже усюди. Це тема сміття. У Старій Костянтинові вирвали пристрасті навколо міського полігону твердих побутових відходів. У Хмельницькій облдержадміністрації також говорили про ситуацію зі сміттям на Хмельниччині. Отож, сьогодні ось така тема. І дуже добре, знаєте, це той випадок добрий, коли телевізор не передає запахів, і ми можемо просто поговорити, не відчути запахи і сміттєзвалища. Це так жартую. Отож, я представлю наших гостей в студії, з ким ми сьогодні будемо говорити. Це Микола Мельничук, міський голова Старокостянтинова, Анастасія Чайковська, начальник відділу природних ресурсів заповідної справи, екомережі та поводження з відходами управління регулювання використання та охорони природних ресурсів Хмельницької облдержадміністрації. Ну, така довга назва посади. Ось і Сергій Худий, це голова громадської організації Старокостянтинів Небайдужі. Ну, а перед тим, як все ж таки перейти до самої теми, що в нас відбувається, ну, згадаємо все ж таки Старокостянтинів, але згадаємо, в якому контексті. Дуже багато говориться, що туди зі Львова звозять сміття. Але виявляється, що зі Львова везуть сміття не тільки на Хмельниччину, а й навіть в Полтавську область. Принаймні, зараз ми спробуємо дізнатися, чи дійсно це так. В нас зараз на скайп-зв'язку речник полтавської поліції Юрій Сулаєв. І ми в нього запитаємо напряму, чи дійсно є такі випадки на Полтавщині, що там викидає десь, я не знаю, там в полі, чи все ж таки це якось централізовано завозять, це офіційно. Зараз, чи є в нас зв'язок? Ну, поки в нас немає все ж таки Юрія Сулаєва на зв'язку, я хочу нагадати всім, номер телефону під час прямого ефіру ви можете зателефонувати до нас, це 61 90 60. Ось, ну і давайте, можливо, тоді перше запитання в мене до пані Анастасії. Яка ж ситуація з полігонами відходів в нашій області? Чи заповнені вони, чи немає ніяких проблем? Ну, взагалі, за інформацією, наданою департаменту райдержадміністраціями та міськими радами, в Хмельницькій області нараховується 784 сміттєзвалища та полігони, в тому числі 749 сміттєзвалищ у віданні сільських рад, 21 полігон та 14 селищних сміттєзвалищ, які знаходяться на обслуговуванні комунальних підприємств. Взагалі, на кожне місце видалення відходів власник місця видалення відходів повинен оформити спеціальний паспорт, у якому зазначаються назва, код відходів, їх кількісний та якісний склад, походження, технічні характеристики, а також відомості та про методи контролю та їх безпечну експлуатацію. На виконання постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку ведення реєстру місць видалення відходів, департаментом ведеться такий реєстр. І на сьогоднішній день до нього включено, тобто погоджені та затверджені паспорти місць видалення відходів має 384 сільських, 11 селищних сміттєзвалищ та 21 полігон твердих побутових відходів. Проблемою сільських та селищних сміттєзвалищ твердих побутових відходів є незавершена паспортизація місць видалення відходів. Взагалі роботи по паспортизації місць видалення відходів за період з червня 2015 року по березень 2017 року не проводились по таких районах, як Полонський, Старосинявський та Чемеровецький. Із 21 полігону твердих побутових відходів області на усі оформлені паспорти місць видалення відходів, а проте лише 5 полігонів мають проєктну документацію. Це такі полігони у містах Городок, Деражня, Нетішин, Слабута та Теофіполь. Крім того, в області є 6 перевантажених полігонів, які потребують розширення та закриття у містах Хмельницькому, Кам'янець-Подільському, Нетішині, Старокостянтинові, Слабуті та Шепетівці. А найгостріша проблема стоїть у таких містах, як Хмельницький, Кам'янець-Подільський та Нетішин. Оскільки тривалі часті полігони вичерпали свої проєктні потужності і потребують закриття або рекультивації. Я зрозумів. Добре, дякую. У нас зараз буде на скайп зв'язку все ж таки Юрій Сулаєв, речник полтавської поліції. І ми його запитаємо, яка ситуація в них саме з львівським сміттям, чи дійсно його вивозять на Полтавщину і десь викидають, чи це все, так би мовити, офіційно, і все там нормально, чи люди не скаржаться. Пане Юрію, доброго вечора. Вас вітає Хмельниччина. Скажіть, будь ласка, чи дійсно у вас на Полтавщині є проблема, що виявляються певні там сміттєзвалища, які створюються через те, що на Полтавщину вивозять сміття з Львівської області? На даний момент такої глобальної проблеми немає, але ми з нею стикалися. Тільки з початку року на території Полтавщини
були помічені непоодинокі факти в різних районах області вивантаження якраз сміття людського походження. Виявляли в основному місцеві мешканці, вивантажувалося те сміття на сміттєзвалищах переважно більше сільських або районних пунктів. Люди до нас зверталися, були кілька випадків, коли просто це сміття було вивантажено на землю поза межами цих сміттєзвалищ, і за такими випадками були відкриті кримінальні провадження за статтею 239 Кримінального кодексу України. Також були випадки, коли цілі кортежі вантажили зі сміттям Львова, проходили через Полтавську область, але вже коли зареєстровано було, наприклад, в Порольському районі, кілька випадків було в Кременчуцькому районі, в Горішніх плавнях, коли були такі реєстрації вивантаження, несанкціоноване вивантаження сміття, поліцейські вже були орієнтовані, щоб виявляти автомобілі, які перевозять сміття із регіону зі Львівщини. До речі, багато з них, хто зареєстрований в місце реєстрації транспорту, якраз на Хмельниччині був, з Терпопичини, з Хмельниччини перевізники були, але перевозили львівські сміття. І коли ми їх виявляли на автодорозі, вони показували нам документи на вивантаження на полігонах Дніпропетровської, Запорізької області або Харківської області, то вже були вжиті заходи, щоб не було вивантаження на території Полтавської області. Патрульними автомобілями супроводжували їх за межі області, інформували колег з інших областей, що йде така. Тобто сміття йшло транзитом, так, я так розумію? Так, транзитом за документами, які вони нам надавали, начебто в них були домовленості з окремими полігонами в інших областях. Але на Полтавщині жодного офіційного дозволу на вивантаження сміття в жодному випадку не було. Але натомість все ж таки деякі недобросовісні перевізники вивантажували його переважно більше середночі в населених пунктах, як я вам говорив, уже в основному в сільських або районних центрах. В одному із випадків нам вдалося навіть затримати дані вантажні автомобілі. Це було в Кременчуцькому районі. Там було зареєстровано близько 5 фактів вивантаження, несанкціонованого вивантаження сміття, і це сміття було в декількох фактах за межами сміттєзвалищ. Тому у поліцейських і слідчих будуть підстави відкривати кримінальне провадження за статтею забруднення землі. І в рамках цього кримінального провадження були вилучені транспортні засоби, вони були поставлені на штрафмайданчики, і вже через суд власники домагалися, щоб їм повернули дані транспортні засоби на відповідальне зберігання на період досудового розслідування. І є таке рішення суду, що авто повернуті перевізникам, але без права реалізації тих транспортних засобів до того, поки не буде завершене досудове слідство. Зараз, в принципі, досудове слідство по території Кременчуцького району ще продовжується. Тому такі факти у нас були, це була проблема. Зараз дещо вона спала. Я зрозумів. Дякую вам, пане Юрію. Дякую. Це був речник обласного управління поліції в Полтавській області Юрій Силаєв. Ну, ми повертаємося ж таки до Хмельниччини. І оскільки ми говорили якраз про львівські сміття, давайте ми зараз подивимося сюжет нашого інформаційного відділу про ситуацію, яка в нас на Хмельниччині, зокрема у Старокостянтинові, де начебто приймають львівські сміття, чи приймають чи ні, зараз це з'ясуємо. Але спочатку давайте подивимося сюжет нашої інформаційної служби про ту ситуацію, яка існує в Старокостянтинові. Активісти розробили графік чергувань біля сміттєзвалища, щоб цілодобово пильнувати львівські вантажівки з непотребом, які не повинні сюди скидати сміття, кажуть активісти, бо ще 2 червня на сесії міської ради депутати вирішили покласти цьому край. Та львівські фури вже двічі за місяць сюди приїздили. Активісти навіть поспілкувалися з водіями в присутності поліції і мають серйозні наміри звертатися в прокуратуру. Бачили тут автомобіль, його зупинили, викликали поліцію, всі ці факти зафіксовані, і є накладна про те, що сміття зі Львову, і відповідно є покази в поліції про те, що саме звідти воно приїхало. Активісти твердять, рішення сесії не виконується, а громадських слухань з питання, звозити в Старокостянтині львівське сміття чи ні, так і не було. А саме громадяни міста мали б це вирішити. Ми будемо стояти, поки в законний спосіб вони, наші опоненти, не доб'ються, що вони будуть мати право возити. Поки вони не візьмуть в громади дозвіл. Так як ми цього домоглися на позачерговій сесії, коли був прийнятий мораторій. Впускати чи ні на території міста і полігону вантажівки з іншого регіону вирішують у комбінаті комунальних підприємств, яким
керує Володимир Булич, який фактів приймання львівських відходів не заперечує. Навпаки, каже, депутати міської ради не мали законного права ухвалювати подібні рішення, тільки радити. Тому вирішив позиватися, а доки папери в суді, сумлінно виконує укладену з львів'янами угоду. А житті платять гарні гроші за кожну тонну непотребу, та ще й допомагають технікою. Правомірність наших дій підтверджується законом. Це основний закон нашої держави, Конституція, яка забороняє вмішуватись в господарську діяльність будь-якого підприємства, тим паче державного. І тим паче громадським активістам, які вважають і трактують закони по-своєму. Закиди активістів про фінансові махінації, пов'язані з прийманням львівського сміття та причетності до створення компанії «Екостаркон», яку активісти звуть фіктивною, начальник комбінату відкидає та зве брудними плітками. Ці плітки, які розповсюджуються певною категорією осіб, повинні ґрунтуватися на якихось певних доказах. Є правоохоронні органи, хай звертаються, а розповсюджувати навколо, за спиною ці чутки – це аморально і нечесно. Ми працюємо відкрито, прозоро. Міський голова Микола Мельничук розпочав пояснення ситуації із демонстрації проекту сучасного полігону твердих побутових відходів із бетонним парканом, ліхтарями, сонячними батареями до них, а ще сортувальною лінією, електронними вагами, цивілізованим адмінприміщенням для працівників та турбіною для виробітку газу, знову ж таки, який перетворюватиметься в енергію. Та для цього треба спочатку зробити дегазацію теперішнього сміттєзвалища, поховати його європейськими технологіями та підготувати місце під новий об'єкт, який коштуватиме шалені гроші, але в майбутньому все окупиться і не лише чистим довкіллям, каже міський голова. Проєкту, який би приніс шкоду екологічну, я б ніколи не дозволив і таким питанням ніколи не займався. Цей проєкт, це вперше буде прибутковий проєкт, тому що від сонячних батарей і газової турбіни ми приблизно будемо мати 5 мегаватт в час електроенергії. Це приблизно буде десь 280 мільйонів гривень щорічно поступати тільки за електроенергію. Проєкт дійсно привабливий, і інвестор знайшовся, а начебто Євросоюз частково зможе його фінансувати. От тільки, щоб почати, потрібні гроші, тому львівське сміття зараз та плата за нього дуже доречні. Стосовно громадських слухань, то про них міський голова нічого не чув і стверджує, колись земляки оцінять старання його та його однодумців, але це в майбутньому. А сьогодні активісти так само ревно чергуватимуть біля сміттєзвалища, щоб не пустити на полігон львівські вантажівки зі сміттям. Микола Степанович, у мене запитання. Пан Булич, це керівник комунального підприємства, так, він говорить, що міська рада, там, ну, ніхто не має права вмішуватися в господарську діяльність. Так. Але ж це комунальне підприємство. Засновник хто? Міська рада. Міська рада. Чому в мене запитання. От 2 червня була сесія Старокостянтинівської міської ради, де прийняли рішення так не приймати, ну, заборонити, так, ну, скасувати ці угоди і так далі, тому подібне, щоб не приймати львівські сміття. 6 липня, так, була от сесія знову ж таки минулого тижня, де могли скасувати своє ж попереднє рішення, але, ну, це проект рішення зняли з розгляду, і поки що, ну, виходить так, що заборона така приймати львівське сміття є, то його приймають чи ні? На сьогоднішній день не приймають, але ми працюємо над даним питанням, щоб далі продовжити приймати сміття для того, щоб наповнити бюджет і дійсно створити полігон твердих побутових відходів за європейським зразком. Тому що фірма «Валдер» чеська, яка проєктує, вона спроєктувала не одне таке підприємство, яке сьогодні діє в Словакії, в Чехії, в інших країнах Євросоюзу, і навіть Сполучених Штатів Америки, і Бразилії. Тому це є досвід великий, ми знайшли відповідного інвестора і сьогодні працюємо в даному питанні. Скажу відверто, що ніякого тут забруднення або щось не стоїть ні перед ким, тому що відповідно до закону, якщо Рада хоче звернутися з такою забороною, вона має звернутися до відповідних контролюючих органів. Колишні інспекції, інших структур, для того, щоб вони перевірили достовірність забруднення. У нас така сама картина була з акумуляторним заводом. Теж закрити, не дати і так далі. На сьогодні завод працює прекрасно. Але ж дивіться, міська рада своїм рішенням заборонила. Так само забороняла міська рада роботу акумуляторного підприємства. На що було звернуто до правоохоронних органів, які дали відповідну відповідь. Про це була приватна фірма акумуляторного заводу. Нема різниці. Закон про підприємство в Україні сьогодні один. Нема різниці, чи державне, чи комунальне, чи приватне підприємство. Всі підприємства перед законом рівні.
Але ж будь-який засновник може заборонити своєму підприємству щось робити чи не робити. Не може він заборонити, нема такого закону. То я правильно зрозумів, зараз сміття зі Львова не завозять? Чи завозять? Декілька днів призупинено, але зараз буде відповідно готуються, підтверджуючи для того докази, що такі тобто прийняття сміття повинно бути, і місто повинно отримати відповідні кошти і побудувати полігон твердого побутових відходів, відповідно захоронення їх подальше за технологією. І не наносячи ніякої шкоди. Що ж таке сьогодні полігон? Це не полігон, це купа сміття. В кожному місці це купа сміття. Що це таке? Але називається полігон. Полігон? Це велика купа сміття. В більших містах ще вона більша. Приблизно в Тарксині біля 2 мільйонів тонн. Уявляєте? В Хмельницькому за 5 мільйонів тонн. Але значно більше його. І так всі міста. А це йдуть викиди газу. А це парниковий ефект. А це, якщо ми зробимо дегазацію, ми отримуємо від Кіотського чи Паризького протоколу кошти від 3 до 5 мільйонів євро для того, щоб дійсно встановити сонячні батареї, турбіну газову, виробляти електроенергію і щоб перше було прибуткове підприємство із великими прибутками. Тому що ні одне підприємство переробне не може працювати в Україні з двох причин. Перше, в Європі вартість плати за збір сміття від кожної людини приблизно 7-10 євро. У нас в Україні 10-15 гривень. Яке підприємство за такі гроші може переробляти сміття? Воно затратне. І навіть ту лінію, яку ми плануємо, щоб зробили, там буде 10 працюючих. На 10 працюючих порахуйте заробітну плату, відрахування і інші утримання і так далі. Значить, утримання самого приміщення, так далі. Все це побудувати потрібно зробити. І якщо ми цього не зробимо, то відповідно до 467 постанови, з 4 квітня наступного року ні один полігон не має права приймати відповідне сміття. Я хотів би екологів запитати, як вони працюють в даному напрямку? Де? І та нарада, яка відбулася в обласній державній адміністрації, за ініціативою голови обласної державної адміністрації, відповіла на ці запитання, що ніхто не працює в цьому питанні. Ми одні презентували відповідний проєкт. І то не хочуть дати. А чому не хочуть дати? Бо політика. Як політика у Львові, як політика в кожному місті, так і політика в Старокостянтинові. Не здоровий глузд і економічні розрахунки. От сьогодні 9 мільйонів ми мали приблизно, якби до листопада місяця отримали відповідну кількість сміття. За цих 9 мільйонів ми це все зробили. Ми не тратимо ні одної копійки. Так. Дивіться, але ж полігон в Старокостянтинові він переповнений. Ні. Ну чому? Все... Ну от дані навіть пані Анастасія наводила приклади міст і Старокостянтинів в тому ж самому перегляді. Ми доведемо. Ми сьогодні працюємо з ліцензованою організацією, яка проводить розрахунок, обрахунок даного питання. І ви побачите, але що ми доведемо. Розрахунок, розрахунок, по суті, з кожним днем збільшується, тому що звозиться як Старокостянтинів, так і Львівський. Як би не збільшувався, ще раз наголошую, так, з даного питання, є розрахунки ліцензованої організації, які на стадії завершення. І ми пред'явимо на телебачення, хай люди подивляться, що Старокостянтинський полігон твердих відходів, в тому стані, яким він є, може приймати сьогодні ще достатньо велику кількість сміття. Ну, уявляєте, є 2 мільйони тонн, і що прийняти ще 12 тисяч. Що проти 2 мільйонів тонн, 12 тисяч сміття, який дасть можливість зробити оце, що я кажу. Це те, що потрібно Старокостянтинову і всій Україні потрібно зробити. І не затративши ні одного копійки бюджетних коштів. Дякую. Пане Сергію, ви проти будівництва цього комплексу, чи все ж таки ви проти того, що звозиться оце сміття? І на вашу думку, полігон Старокостянтинів, він переповнений, чи все ж таки він може приймати сміття, як каже Микола Степанович? Ну, дивіться, я вам скажу таке. Згідно тих документів, які в нас наявні, і згідно висновків і листів екологічної інспекції за 2016 рік, чітко сказано, що полігон перенаповнений. І ми керуємося тими документами, які в нас є на руках. Щодо проєкту і щодо львівського сміття, я вважаю особисто, що тут йде підміна понять. Тобто нам намагаються реалізацію такого проєкту цими гарними картинками закрити очі на завезення львівського сміття. Тому що сміття фактично завозиться з лютого місяця цього року в Старокостянтинів на полігон. Проєкт нам вже обіцяли, я збився з ліку рахувати, скільки раз його презентувати і представити. І Микола Степанович особисто обіцяв, і Володимир Булич особисто обіцяв кілька разів.
До цього часу ми не бачимо реального проєкту, бачимо лише картинки і якісь такі речі, накачані з інтернету, які не говорять ні про ніякі показники. Тому у нас дуже багато сумнівів щодо самого проєкту. Скажімо так, що якщо обрисувати цю позицію так коротко, я сказав би так. Ми не проти проєкту реконструкції сміттєзвалища, ми не проти побудови там сміттєпереробного заводу чи сортувальної лінії, але ми хочемо, щоб цей процес проходив максимально прозоро, щоб ми розуміли, що ми отримаємо, за скільки коштів ми отримаємо, і щоб обов'язково провелися громадські слухання, на яких би громада висловила своє слово і сказала, хоче вона цей проєкт бачити у нас в Старокостянтинові чи ні. Ось така позиція. Господич, з лютого завозять сміття? Ні, там були завезли перших 100 тонн по угоді, а то пізніше значно уклали договір 4 підприємства про співпрацю. Чому так, що 4 підприємства? Тому що було підключено і НКРІ, для того, щоб коли ми встановимо відповідні обладнання, щоб по зеленому тарифу отримувати кошти за електричну енергію. Друге, що ми працюємо з чеською фірмою «Валдер», яка якраз співпрацює з Кіотським і Паризьким протоколом. Тобто, щоб ми наперед вже знали, що це буде діяти і буде працювати якраз в цьому напрямку. І якраз ми готуємо і такі туристичні поїздки на підприємства, які вже діють на сьогодні, і інвестори це найближчим часом дійсно реалізують. Туристичні поїздки для кого ви готуєте? Для жителів міста, які будуть бажати їхати, а також подивитися, як активістів. Працює. Так, як працює це і так далі. Тим більше, що інвестор працює вже на випередження, вже замовлені в Запоріжжі 182 аеродромні плити 6х3, яким буде простелено оцей проїзд. Піти перед тим, як дегазація буде зроблена, щоб реально транспорт міг рухатись по даному. Покажіть, будь ласка, на камеру. Ось це загальний вигляд. Переходимо, це у нас вигляд на самого проєкту, що показано тут ваги, а тут показано приміщення побутове для працівників, які будуть працювати на сортувальній лінії на даному цьому. Це в нас показано загальний вигляд, зараз перейду. І ось показано огорожу. Ні, це не огорожа. Це загальний вигляд чого? Ось. Нового сміттєзвалища полігону чи старого полігону? То старого, але оновлене відповідно. Ось показано, який буде огорожа. Огорожа буде стояти сонячні батареї і освітлення нічний час, для того, щоб там не могли зробити ніякої диверсії, нічого. Це ми бачимо сортувальну лінію, загальний вигляд, і ось її бачимо зблизька. Невеличка сортувальна лінія для того, щоб сортувати відповідне сміття. Далі ми бачимо вигляд, як із сортувальної лінії транспорт перевозить вже сміття на нові карти захоронення. Ось тут у нас показана вже газова турбіна. Що з ним буде, з цим сміттям його будуть спалювати чи як? Ні, газ буде спалювати. Газ, це викачка газу. Ось ми бачимо, як газова турбіна, от вона в такому вигляді. Далі, і бачимо ємкість для накопичення газу. Тут зрозуміло, пластик відібрали, ми покажемо нові карти захоронення. Ось які вони. Вони будуть глибиною 8-9 метрів. Туди заїжджає автомобіль сміття, піднімається відповідно засувка, автомобіль заїхав, вигрузив сміття, вона закривається і звідти також йде відбір газу на газогенераторну для того, щоб не було викидів в атмосферу, що є найбільшою сьогодні загрозою, я повторюю друге, і навколишнього середовища, і України в цілому. Бо, як названо було на засіданні в обласній державній адміністрації, що територія сміттєзвалищ в Україні і куб сміття займає територію одної області. Тобто випадає така територія в цілому по Україні. А це призведе до того, що це буде обмежено. І тут буде прийматися сміття з нашого Старокостянтинського району, так як сміттєзвалище.
ще роз, розташоване на території Старокостянська. Але це, по суті, я так розумію, це буде для нового сміття. Що робити зі старим? От за, яке зараз завозиться? Те, що завозиться, значить, воно проводиться правильне його утилізація, тобто завозиться сміття, воно бульдозером розгортається і трамбується. Після того, як вже буде підготовлена карта перша, ну, так? Ви показали, так, так, я зрозумів. Тоді буде дане сміттєзвалище, тобто старе сміттєзвалище буде проведено дегазацію. Накривається плівкою, відповідними матами, засипається земля і прокладається відповідно дороги, будуються на ньому відповідні об'єкти і так далі. При цьому встановлюються аеродромні плити, щоб вони там не перекосилися і так далі. Угу. Тобто це вже є проект, вартість, відповідає на запитання, вартість огорожі з освітленням приблизно 1 мільйон 800 тисяч гривень. Вартість встановлення ваг біля 500 тисяч гривень. Уже буде все більш конкретно, коли буде реально виконуватись. Це трошки більше 2 мільйонів гривень, то що це тільки огорожа, тільки ваги і огороження. А що стосується деазації і нових карт, це ще приблизно буде десь 7-10 мільйонів, приблизно. Це зараз рахую зараз до 9 мільйонів, але коли буде точний обрахунок, ми будемо бачити. Але це буде достатньо цих коштів для того, щоб вже коли проведеться дегазація, щоб звернутися до Кіоту і Паризького протоколу, проведено від нам буде попередніх розрахунків від 3 до 5 мільйонів євро. Хто заплатить у ці там 10 мільйонів гривень? Це кошти від інвестора і кошти від львівського сміття. Тобто, щоб частка була наша. Скільки, я зрозумів, скільки Львів платить за це сміття, яке ви приймаєте? Львів платить комбінату комунальних підприємств відповідно до затверджених тарифів, а більше він не може отримувати, бо є затверджені тарифи 211 гривень за кожну тонну сміття. Крім того, Львів передає бульдозер Камацу і два контейнеровози, сміттєвози автомобілів. Передає чи вже передав? Ні. Ще не передав. Ви приймаєте з лютого, по суті? Ні, ні. Там, там ми прийняли обмежену кількість на сьогодні сміття. І зараз вже стоїть ну, на передачі нам перший автомобіль. Стоїть на передачі МАЗ-500, нормальний автомобіль, сучасний. Дивіться, 6 липня на сесії міської ради пролунала інформація, що з львівського сміття Старокостянтинівські полігони, комунальне підприємство, отримало там 100 тисяч гривень, з яких 75 тисяч витратило на оренду, якщо не помиляюсь, грейдера. Ні. Ще там 18 – це забор ці паркани. Все це неправда. Все це неправда. Достовірна інформація така, що вони отримали ще не всі кошти. В зв'язку з цією перетасовкою, що відбувається. Я перепрошую, у нас є дзвіночок, зараз ми на сьогодні, зараз, одну хвилинку. На сьогодні комбінату комунальних підприємств ще десь, бабусь, заборгували біля 300 тисяч гривень. Біля 300 тисяч гривень. І плюс екостаркому більше півмільйона гривень. Це все піде вже на будівництво відповідних споруд і так далі. Дякую. Так, да, будь ласка, говоріть у прямому ефірі, ми вас слухаємо. Представтеся, будь ласка, тільки. Да, представтеся, будь ласка. Доброго вечора. Добрий. Доброго вечора. Депутат Старокостянтинівської міської ради, полупан Степан Петрович. Скільки я можу слухати пана Мельничука Миколи Степановича? Хай він вас вивезе з телеканалом на світі звалища, де всі долини вже засипані, загорнуті, повністю загорнуті, де він має газ і добудувати. Скільки можна слухати це все? Якщо сміттєзвалище непридатне, і на сьогоднішній день вони ще прихопили гектар з лишньої землі районної ради, куди їм це все думає дівати? Пане депутате, я перепрошую, у вас є запитання чи немає? Я перепрошую, у вас є запитання чи немає, чи ви просто зателефонували, щоб висловити свою думку? Всі долини загорнули. Все, дякую. Все, дякую, ми вас почули, дякую. Тобто, я так зрозумів, що Львів ще, ну так умовно кажучи, Львів ще винен 300 тисяч гривень. Більше, значить. Навіть більше 300 тисяч. Зараз скажу. Там ще пана Сергія, здається, по ходу... Біля 800 тисяч гривень, приблизно. Я не можу точно сказати, 700-800 тисяч гривень. Угу. Я не фінансову частину там не контролюю, але є відповідні, скільки прийнято сміття по накладних і скільки повинні перерахувати. Я зрозумів. Пане Сергія, чи було запитання, чи якась репліка під час вашої демонстрації? Так, так, в мене є багато питань, багато зауважень. Багато
на жаль, нас часу багато немає. Я розумію, але якось так треба вирівняти цю ситуацію, так, тому що в нас говорив один Микола Степанович. Я думаю, те, що ви побачили, і цей проєкт, це все дуже гарно. І якби я був стороння людина, яка от перший раз бачить і перший раз дивиться передачу і знайомиться з цією темою, я би подивився на ці картинки і сказав, а чому би ні? Дивіться, сміттєпереробна лінія і все таке, це ж добре для міста, які питання. Але справа в тому, що ми вже, як я вам вже говорив, з лютого місяця я особисто цікавлюсь темою завезення сміття до міста. А акція «Старокостянтинівське сміттєзвалище», щодо якої активні події, які відбувалися нещодавно, я думаю, вам відомо, проходить вже більше півтора місяця. І за цей час я особисто детально вивчив ситуацію і хотів би поправити дечому Миколу Степановичу. Наприклад, те, що комбінат комунальних підприємств отримує 218 гривень за тонну сміття, а це менша частина. Більшу частину всього Львів перераховує 500 гривень за одну тонну сміття. Більша частина цих коштів йде фірмі, приватній фірмі ТОВЕТ «Екостаркон». Це перша підозра, власне, через яку у нас виникла ця акція, тому що нам не було зрозуміло, яким чином зав'язана ця приватна фірма в цій роботі. Крім того, цю фірму назвали головним інвестором цього всього проєкту. Ми поцікавилися інформацією, знайшли в відкритих джерелах 10 тисяч цієї фірми статутний капітал, жодного зареєстрованого офіційного працівника і ніякого досвіду роботи в цій сфері. Тому, зрозуміло, у нас дуже багато питань виникло в зв'язку з цим. Йдемо далі. 2 червня сесія міської ради приймає заборону на завезення сміття будь-якого походження, крім Старокостянтинівського, на полігон. Да. Мене дивує тепер позиція міського голови щодо безпосередньо підпорядкованого йому працівника, керівника комбінату комунальних підприємств, коли він заявляє і дає йому можливість робити такі речі, продовжувати роботу, заключати додатковий договір. В рішенні сесії чітко вказано розірвати договір про ввезення військового сміття і заборонити ввезення будь-якого сміття. За це рішення голосував сам Микола Степанович перший. І сьогодні воно не виконується. Мені дивно, чому він проявляє абсолютно бездіяльність в цьому питанні. І більше того, відправляє в таку гарячу пору, коли робиться така ситуація сміття, він відправляє керівника комунальних підприємств у відпустку. Тобто роботи у нас сміттям немає. Я розумію. На жаль, Сергій, у нас завершується ефір. У мене тільки питання, чому комунальне підприємство, якщо я не помиляюсь, воно подало до суду на рішення міської ради? Якщо ви кажете, що міська рада не має права втручатися. Один дуже важливий момент. 10 секунд. На активістів акції «Старокостянтинівське сміттєзвалище» здійснюється напад найнятих молодиків, тітушок. Для того, щоб розігнати, в цей час міський голова на сесії обласної адміністрації заявляє, що працівники комунального підприємства розблокували акцію «Старокостянтинівське». Розумієте, я був якраз на нараді відповідній. Такі речі взагалі, як на мене, неприпустимі. У нас же ефір завершився. Я всім дякую. До зустрічі, до побачення. Дякую.